Ребята, вам интересно, как принимаются решения в высшем законодательном органе Украины? Да я знаю, что интересно. Мы не будем об этом говорить скучно, мы поговорим об этом весело, в этом нам помогут сами народные депутаты. Когда приезжают всякие болтуны из-за рубежа и рассказывают, что да, мы видим изменения, да, реформы, я думаю, что им надо сразу вот так вот затыкать рот, усаживать и показывать вот это вот голосование, которое происходило сегодня. Сегодня происходило голосование за отставку судей, чтобы судей убирать. А за что их убирать? Ну, за то, что они изменили присяги. А в чем они изменили присяги? Ну, они как бы это, майдановцев судили. Заводського району суду міста Харкова. Будь ласка, Ігор Михайлович. Ребята устроили что-то типа инквизиции. То есть Парубий зачитывает, а человек сидит в ложе и говорит, за что судью надо убрать. Суддя приймала рішення про накладення адміністративних стягнень на осіб, які були учасниками масових акцій протесту. Вы поняли, то есть перекрыли дорогу, она им админпротокол, а ну, значит, ее надо теперь уволить. Звільнити Партащук Людмилу Вікторовну з посади судді апеляційного суду міста Києва. Будь ласка, Ігор Михайлович. Великий инквизитор и его советник. Суддя в складі колегії суддів приймала рішення про залишення без змін рішень про обрання запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою активістами. Судил активиста, пошел вон. Талькова Віктора Івановича з посади судді Вищого господарського суду України. Так, а этого за что? Стосовно того, що він був членом Вищої ради юстиції в той період. А, просто был членом Высшей Рады Юстиции в то время, значит, надо уволить. 35-81-4. Чала Алла Петрівна. 227 за, рішення прийняте. 229 за, постанова прийнята. 226 за, рішення прийняте. 226 за. 232 за. 225 за. Я бачу, проголосували червоною карткою. И тут что-то пошло не так, одного голоса не хватило. И тогда Парубий говорит, вижу, красной карточкой проголосовали. Желтая карточка тому, кто проголосовал красной карточкой. Отже, я ще раз ставлю постанову 35-81-9 Макуха Андрія Анатолійовича на голосування. 223, колеги. Я ще раз поставлю, колеги, це в останній раз поставлю. Можно еще раз ставить, не говори последний раз. Почему последний раз? Ставь 30 раз, 40 раз на голосование. В любом случае, что-то да получится. Добре, вона суперечлива, поставлю потім. 229 за, рішення прийняте. 224. Я ще раз поставлю. Конечно, ставь, Андрюша, не стесняйся. 225. Не встигли, я бачу, колеги, ну тоді будьте на місцях. Да, все дело в том, что они просто не успели. Вижу, не успели, давайте еще раз. Отже, я ставлю ще раз 35-81-13 Демидовську Аллу Ігорівну. 233 за, рішення прийняте. Наступна. 224 за. Ще раз ставлю на голосування. 219. Я відставляю, в кінці ми розглянемо суперечливі. Опять не получилось, он откладывает эту постанову, он к ней еще вернется. 235 за, рішення прийняте. 228 за, рішення прийняте. 231 за, рішення прийняте. Колеги, суддя, яка звільнила садовника. Звільнила садовника, переводится дословно, уволила садовника. А садовник для нас святое, поэтому увольте эту судью. Ну, конечно, я утрирую. Она отпустила, как я понимаю, под подписку о невыезде садовника, которого обвиняли там в каких-то там расстрелах. Ну, он ушел по тихой воде. Просто звучит прикольно. Вона звільнила садовника, можно сказать. Вона звільнила водія, там, уволила нашего водителя. Давайте проголосуем, она же уволила нашего садовника. Ну, короче, так прикольно звучит. Я ще раз поставлю на голосування. 235 за, рішення прийняте. 230 за, рішення прийняте. 229 за, рішення прийняте. 214, відкладаємо. 228 за, рішення прийняте. 228 за, рішення прийняте. 225, поставлю ще раз. 230 за, рішення прийняте. С переголосованием оно лучше как-то голосуется, согласитесь. Но мы еще не дошли до самого главного, до угара. 222. Я ще раз поставлю.
227 за, рішення прийняте. 228 за, рішення прийняте. Я ставлю ще раз на голосування. 221. 226 за, рішення прийняте. Ми не набрали голосів по Макухі Андрій Анатолійович, по Пойда Сергій Миколайович, Никитина Светлана Йосипівна. Голосуют по судьям и рассказывают о том, что вина их доказана. Но он даже не знает, что Никитин это не Никитина. Он даже путает их род. Понимаете, мужской принимает за женский, а женский за мужской. Но и вина их доказана по-любому. И я уверен, все в зале знают. Никитина? А, да, это та самая, которая... Готові? Я вже не буду ставити безконечно. Я по одному разу поставлю, колеги. По одному разу, колеги. Запомнили, да? Бесконечно он ставить на голосование не будет. Поставит по одному разу. Да, запомнили. 2 голоси, я ще раз поставлю. Этот человек 30 секунд назад сказал, что он по одному разу поставит. Я ще раз ставлю постанову. 230 за, рішення прийняте. 209 за, рішення не прийняте. 216 рішення прийняте, колеги. Один депутат из оппозиционного блока одупляется. Он говорит, что это вообще-то ненормальное голосование по 3 раза. Мы куда пришли? Я вас уверяю, с точки зрения Конституции, с точки зрения закона, это никчемное наше решение. Но надо бросать тяжелую артиллерию, бросать главного балабола Верховной Рады. Вы думали, это Ляшко? Нет, вы не правы, это глава самопомощи. И вот бла-бла, все, что он умеет. Ці голосування найважливіші. Знай медик, знай инвалид, знай пенсионер, знай учитель, что вот именно эти голосования самые главные. Запомни, вот эти голосования самые главные. Сьогодні треба надрукувати всіх, хто голосував і хто не голосував. Они не скрывают, что судят их за то, что те судили их. У нас є 3 судді по майданівських. Отже, переходимо до рішення. Ще одне спірне рішення, яке було, по якому ми набрали голосів. 214 рішень не прийняте. І, колеги, ми маємо 3 майданівські голосування. А можно я буду говорить манданевские? Вот 3 еще манданевские голосования. По суддях, які засуджували майданівців. Я ставлю по суддях, по яких нема дискусій, які чинили злочини проти Майдану. Ну, а если преступление против Майдана, то, конечно, дискуссий быть не может. Причем преступление, я же повторяю, перекрыли дорогу, им влепили админ протокол, преступление против Майдана. Уволить. Колеги, я прошу, зараз я поставлю ще раз повторно це на голосування. Колеги, я повернусь до цього голосування. Наголошую, це теж належить до суддів, які вчинили злочин проти Майдану. Колеги, наступне в нас 35-81-29. Єфімов Ольга Іванівна. Ефимов Ольга Ивановна. Этот идиот засчитывает. Ефимов Ольга Ивановна. Да, конечно, они знают судей, против которых они голосуют. 206. І ще не ставлю одну, а потім обговоримо цю ситуацію. Да, ставь постоянно, бесконечно ставь. Опять не получилось. Ладно, инквизиция, но надо выпускать ведьму. Кожен зараз, хто не буде голосувати за звільнення Марії Приндюк і всіх тих інших резонансних людей, всі вони отримають оцінку. Да, Сюмар, конечно, их всех сжечь на костре надо. Следующий. І покриває цих злочинців, які вбивали наших хлопців. А, оказывается, судьи тоже убивали. Да, Вовчик может. Ну, давай Гундосова послушаем. У Лук'янівському СІЗО побитих дідусів, побитих хлопців. Побитых дедусів и детей забыл еще сказать. Апеляційного суду міста Києва, які переглядали справи майданівців. Так, ну, убедительны ли оказались аргументы? Пересматривали дела майдановцев. Расстрелять? Неубедительно оказались. Колеги, 6 голосів. Я вважаю, ми можемо добрати 6 голосів. Там мы можем набрать еще 46 голосов. Я уверен, это же Украинская Верховная Рада. Колеги, 6 голосів, ми цілком можемо не вийти, колеги. На 6 голосів ми можемо вийти. Єфімову Ольгу Іванівну. Це теж злочини проти Майдану. Опять многострадальная Ефимова, она же Ефимов. Так само 5 голосів. Я ще раз повернусь, колеги. Конечно, возвращается. Теперь начинают Коваль увольнять. Вот это вот запомните, Коваль. Наступний. 35-81-30. Звільнити Коваль Світлану
Миколаївну. Колеги, він кидає тінь на весь парламент. На весь парламент кидає тінь. Кто не голосует, тот бросает тень на весь парламент. 218, та ж сама історія. Я поставлю ще раз і потім піду ще раз по колу. 222, я ще раз поставлю, колеги. Так виглядає, ми проголосуємо зараз. Так виглядає, ми зараз вийдемо на рішення. 2 голоси, колеги. 2 голоси. Колеги, я поставлю ще раз зараз. Я прошу, я бачу, депутат вийшов з залу. Зайдіть, будь ласка, я ще раз поставлю, колеги. Да-да, это из-за того депутата, который вышел из зала. Конечно, давай еще раз голосуем. Ще 4 майданівські постанови. Отже, 35, 81, 27. 2 голоси. Я ще раз поставлю, колеги. 6 голосів. Ну, не идет что-то. Приходится переголосовывать и переголосовывать, переголосовывать и переголосовывать. Давайте еще одну. Пусть она объяснит, почему этих людей надо обязательно уволить. Вони всі причетні до розслідування тих справ, які пов'язані із Революцією Гідності. А может, есть какие-то сомнения в их вине? Нету? Жодного з них немає сумнівів в тому, що вони причетні до тих злочинів. 222. Колеги, 2 голоси. Хто не встиг? Не встиг один, не встиг Бриченко, хто ще не встиг? Вот он играет из себя клоуна, хотя он и так на вид, ну, не очень, как бы. Кто-то не успел. Они что, сначала они стоят возле одной стены, а когда голосование, 1, 2, 3, погнали. И они бегут именно к своим местам. Или что значит не успел? 3 голоси. 3 голоси. Ми маємо шанс на 3 голоси вийти, колеги. Имеем ли мы шанс выйти на 3 голоса? Конечно, давай еще раз. 220. Наступна. 220. І 35, 81, 30. Це постанова про звільнення Коваль Світлану Миколаївну. Это против Коваль уже голосуют который раз? 100-й, да, по-моему? Колеги, на нас ляже ганьба, якщо ми не змобілізуємось зараз. 219. Колеги, я пройшов всі кола. Зараз ми можемо 2 голоси добрати, закликавши депутатів. Призвав депутатов, сейчас 2 голоса найдем. Депутаты! Я зараз поставлю ще раз на голосування, але це буде останній раз, і я закрию сесію. Кстати, вы в курсе, что Порубий мужчина отвечает за свои слова? Это будет последний раз, и я закрываю сессию. Колеги, 3 голоси бракує, 3 голоси. 4 голоси. Давай опять из себя дебила построим. Все успевали, все успевали. Чи всі встигали, колеги? 1 голос. 1 голос, колеги, 1 голос. Я бачу, не встиг. Я бачу, що не встиг. Да-да-да, вижу, не успел. Да. Не встигли, я бачу, не встигли, колеги. Его, наверное, так в школе били, да? Не успели. Будь ласка, не встигли. Я ставлю ще раз, колеги. 2 голоси, колеги. 2 голоси. Я ставлю на... Не спрацювала картка. Карточка не сработала. 226, рішення прийняте, колеги. Да есть же. Наступна ставлю. Наступна по Єфімову Ольгі Іванівни. Ефимова опять стала Ефимовым. Не відходіть від своїх робочих місць. Не відходіть від своїх робочих місць. 226, рішення прийнято, колеги. Коваль Світлана Миколаївна теж злочини проти Майдану. А можно было еще 50 раз переголосовать. Так, возвращаются опять Коваль. Это то был 100-й раз, теперь 101-й раз. 6 голосів. Колеги, я ще раз поставлю. Нам бракує 6 голосів, колеги. Це багато, 6 голосів. Я ще раз поставлю, колеги. 6 голосів бракує, колеги. Как вам такое голосование? Подряд. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Надо сказать про президента. Президент сказал, что надо уволить. Ну давайте, последний шанс. Президент України, коли знімав розмову, дуже аргументовано просив, щоб всіх суддів, які мали злочину проти Майдану, щоб ми сьогодні звільнили. Ми будемо сидіти, ми будемо голосувати, поки тих 6 голосів ми не знайдемо, колеги. Отака історія. Нормально тогда. А говорил, что все, как бы, последний раз и закрываю сессию. СМС-ка пришла на Apple Watch. Выпускайте еще раз балабол, а балабол в этот раз угрожает уже детям, тех, кто не голосует.
не успеют их вывести. Перед своїми дітьми і майбутнім. Ви їх не вивезете з країни. Це може не статися. Ведьму подключаем. Дуже часто, які повністю були обморожені. 213. Вже бракує менше. Хто не встиг? Сидорович, не спрацювала карточка. Рассказ про обмороженных майдановцев не помог. Но, видите, оказывается, опять кто-то не успел. И карточка не сработала. Звільнити Коваль Світлану Миколаївну з посади судді. Вы думаете, это шутка про Коваль? Нет. Бракує 6 голосів. Бракує 6 голосів. Прошу запросити. 6, так. Колеги, я ставлю ще раз на голосування. 7 голосів. 7 голосів. Про Майдан не забывай говорить. Апелюючи до цінностей гасел Майдану. Про звільнення Коваль Світлани Миколаївни. Это Коваль уже в какой-то 216 раз увольняют. Колеги, Дайте Балаболу опять слово. На Майдані був такий принцип, коли вже не моглося стояти. Коваль Світлану Миколаївну з посади судді апеляційного суду міста Києва. 5 голосів, колеги, 5 голосів. За скільки часу буде ваша колега з аеропорту? Дворника еще не забудьте пригласить и уборщицу из туалета Верховной Рады. Они с удовольствием проголосуют. Как вам такой парламент? Колеги, я ще раз ставлю, будь ласка, прошу. 1 голос, колеги, 1 голос. Я дуже прошу усіх. Звільнення Коваль Світлани Миколаївни. 223. Це означає, що в залі є голоси. В залі є голоси, колеги. Как вам? Ну вот просто, как вам? Тут же комментировать особо нечего. Как вам, а? Опять кто-то не успел. Колеги, я прошу, не всі були уважні. Ми всі бачимо, що голоси в залі є. Про звільнення Коваль Світлани Миколаївни. 1 голос. Не встиг. Хтось не встиг. Хтось безвідповідальний не встиг, колеги. Будь ласка. Я бачу, що не встиг. Я бачу. Будь ласка. 228 голосів за. Рішення прийняте. Колеги, тепер не выходите в залу. Что и требовалось доказать. А теперь вот эта вот Коваль, когда она отправится в ЕСПЧ, а и деньги, и возможности у нее есть, ей просто достаточно будет предоставить видео в ЕСПЧ, видео вот этого голосования. И я думаю, она не только будет восстановлена, но еще и натянет государство Украины на круглую сумму. За порушення присяги, за злочини проти Майдану. И для основания светлого будущего проклинаю тебя, как подлую собаку. 229 за. Рішення прийняте. Ну, а дальше уже все пошло как по маслу. Вы смотрите, я к судьям отношусь, лучше я отношусь, к примеру, к собакам, да, но тут фишка в чем? Судей увольняют не за то, что они посадили человека, и человек отсидел 10 лет за убийство, которого не совершал. Судей увольняют не за то, что они отнимали чье-то имущество по беспределу, да, за взятку, не за то, что они выносили какие-то решения неправомочные, опять-таки, за взятку, да, что ломали людям жизни, нет, за админпротоколы, за то, что они не выпускали майдановцев, которым давали там по 15 суток. Вот за это их увольняют. То есть вы все остальные, которые сидите в тюрьмах, которые опять-таки без своего имущества сидите, я не знаю где сидите, вы смотрите на это и, ну и что? И пойте гимн тю.